вечора, шановні пані і панове. В історії кожної нації є велична постать, яка уособлює дух, славу, геній, одвічні мрії і прагнення свого народу. Для нас, українців, таким є Тарас Шевченко. Духовну велич і красу нашого народу він підніс на найвищу височинь, чим збагатив увесь світ. «Моя біографія – це історія мого народу», – писав Тарас Шевченко. «Його життя – це повість про те, що таке мистецтво і яке воно безмежне. Могутньою силою свого таланту він пробуджував розум і серця людей». Тараса Шевченка ми розуміємо настільки, наскільки розуміємо себе, свій час і Україну в ньому. Сьогодні ми розпочинаємо Дні культури і мистецтв у Клін Тарасові, присвячені 199-й річниці від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Сьогоднішнє дійство – ти правди і вольності, пророк великого свого народу, ми присвячуємо видатному сину України, поету, художнику Тарасу Шевченку. Народні аматорські театри нашої області вплітають у вінок шани великому Кобзареві своє мистецтво, уривки з вистав та інсценізації за творами Тараса Шевченка. На сцені Народний аматорський театр Володимир-Волинського районного будинку культури. Режисер Віталій Герасимлюк. Театралізована композиція «Діамант у кожусі». Чути дорогу до істини, пізнати поета-митця, треба збагнути його добу, його бік, його мрії, його любов і ненависть. Інакше матимемо справу не з реальним генієм, з його злетами і випробуваннями, а з вигаданим кумиром. Віршовані твори, малюнки, картини, п'єси, філософські роздуми у листах – ось величезний духовний скарб, який лишив нам наш Тарас. Але ми розповімо вам тільки декілька епізодів життя та творчості великого поета, художника, філософа Тараса Григоровича Шевченка. Ти не лукавила зі мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. І в школу хлопця відвела до п'яного дяка в науку. Тарас! Ой! Ой!
Я так і знав. Сновидінням придавався окаяну. Ні, понадяче, я після покійна та сьогодні ще не дрімав. А що в сладєях? Замітав. Пензами перед малюванням. Малюванням, малюванням. От через два дні діти в школу прийдуть. А в мене святоє писання не готове. А ну принеси книжки. Азбуку покажи. Ай-яй-яй, беззаконня твориться з божими книжками. Миші поглумився. О, горе сущу. Їх книжка мав батьків, от вони накинулися на книжки. Та що ти речеш? Бога би побоявся. Миші, миші, а ти на що? Я тебе годую, приємлю труд твоїх дітей. А ти отак служиш благодетелю? Та хіба ж я не стараюся? Погано стараюся. А ну дай азбуку. О, дивись. Шість букв погризено, а ти не узрів. Ви обіцяли, що сьогодні будемо малювати. От я заодно подумав, що зроблю. Так, а ну неси і тут би. Почнемо? От добре. Ото зараз же сідай, і щоб ці букви він намалював. А мої малюнки подивиться, пане дядько. Ой, надоїв ти мені за своє малювання. Робися загадано. Обіцяли на сьогодні. І давно чекаю. Та помовчав би вже. Букви написав, а малювати його вчив. От визину і будеш танцювати. Налякати гірше не буде. Ох, ти беззаконня. Та ти знаєш, хто ти їсти? Хлопець собі! Приблуда! Ти от родителі збіжав! Від мачки! Ви теж цих родичів поїхали! І з ким ти маєш так розговорювати? А? Я є вчитель твій! Якби ж то вчили, а то бачиш так і те! А, так ти ще ти взі! Ось тобі! Натерпівшись горя, підростав кріпацький син, малював та спостерігав за життям простих людей, а думки його складались у поетичні рядки. У неділю не гуляла, та на шовки заробляла, та хустину вишивала, вишиваючи співала. Чужі воли поганяє, поганяючи співає. Доле моє доле, в чом ти не такая, як інша чужая? Чи я п'ю, гуляю, чи сили не маю, чи до тебе доріженьки у степу не знаю, чи до тебе свої дари я не посилаю? Єсть у мене дари, очі мені дари, молодою мою силу багато не здеку. Може, дівчину без мене зічим заручили? Навчиш мене, моя доле, гуляти наш. Чи то праця завалила молодою силу? Чи то нудьга не всекуща його з ніг звалила? Чи то люди поробили йому молодому, що привезли його з дому на возі додому? Благав Бога, щоб дівчину, хоч село побачив, не поблагав, поховали, ніхто й не заплаче. Поставили громадою хрест над сиротою і розійшлися. Як пилина, як лист за водою пішов поза всього світу.
нас з собою. А де ж та я мальована шита я пустина? А де ж та я весела я дівчина дитина? На новому хресті хустку вітер розвіває, а дівчина у черниці косо розплітає. Історія життя поета – це історія його батьківщини. Кріпацький син, у якого проявився талант до поезії, до малювання, був викуплений з неволі за допомогою російських та українських діячів культури. Але він лише декілька років прожив на відносній волі. Оксана, вихопивши живу, Ярема з льоху, дай полдину у лебедину. Я сирота з вішами, сирота, бабусю. Батька лягли, замучили, а мене? Боюся згадати моя сиза, узяли з собою. Мене розбили, бабусеньку, що було зі мною. Я молилась, я плакала, серце розривалось, сльози стопли, душа мела. Я знала, що побачу його ще раз, що побачу знову, вдвоє, втроє витріпила за єдине слово. Вибачаю, я Богу, може, я грішила, може, Бог за те карає, що я полюбила. Полюбила, стан високий, і карі очі, полюбила, як уміла. Не за батька молилась неволі, ні, бабусю, а за нього, за милого долю. Він сирота. Хто без мене його привітає? Хто про долю, про недолю, як я, розпитає? Хто обійме, як я його? Хто душу покаже? Хто сироті у Богу добре слово скаже? Я так думала, бабусю, і серце сміялося. Я сирота, без матері. Без батька осталась, і він один на цьому світі, один мене любить. А почуєш, що я вбилась, то й себе погубить. Я так думала, молилась, ждала, виглядала. Немає, не прибуде, одна я осталась. Та й заплакала, черниця стоя коло неї зажурилась. Бабусько, скажи мені, де я? У лебедині, моя пачка, не вставай, ти хвора. Лебедині? Чи давно я? Ба ні, позавчора. Позавчора? Стривай, стривай. Пожар над водою. Жит. Будинок. Майданівка. Зову я Ледою. Галедою. Я Ремою себе називаю, той, що привіз тебе. Де він? Де він? Тепер ще я знаю. Через тиждень обіцявся прийти за тобою. Через тиждень? Через тиждень. Краю мій побою. Бабусенько, минулась лихая година. Той Галеда мій, Ярема. По всій Україні знають його.
Погибай, мамо, жаль, жаль, буде тобі, дочки, жаль, жаль. Ох, як весело, бабусю. А тобі чи весело? Я тобою, пташко, веселюся. А чому же ти не співаєш? І я вже от співала. Задзвонили до вечері, Оксана осталась. А черниця, помолившись, в храм поштамбивала. Чи можливе було людське родинне щастя поета в Україні загального горя і неволі? Ні. Тому, пізнавши на собі страждання, рабську залежність, він стає справжнім захисником волі, правди, незалежності, грізним суддею народних кривдників. І то це було, як згадаю, готичівські часами дому, село обідране кругом, і шапочку мужик знімає, як флаг побачить. Значить, пануся без притчі там гуляє. Оце їх годований кабан, оце ледаща, щирий пан, потомок гетьмана дурного. І призазяти патріот, і християнин ще до того. У Київ їздить всякий год, у світі ходить між панами, і п'є горілку з мужиками, і вольнодум стоїв шинку. А тут він весь, хоч надрукує, а ще в селі своїм дівчаток перебирає. Та спроста такий загон пестрят своїх подержить з десяток за Христа. Та тільки ж то. Кругом паскуде. Чому його не так звуть? Чому на нього не плюють? Чому не топчуть? Люди, за шмат неволюку паси. Вас хоч матір попроси, то вдасте. За волелюбні, бунтівні поезії та за участь у Кирилових подівських товаристві поета заарештовують. Присуд був такий. 10 років за складня рядовим солдатом в далекі Оренбурзькі степи. До Лизогуба. Орської кріпості, 22 октября 1847 року. Добродію і друже. На другий день, як от вас поїхав, мене арештували в Києві, на 10-й посадили в каземат у Петербурзі, а через 3 місяці я опинився в Орській крепості, в солдатській сірій шинелі. Чи не диво, скажете? Хоч же воно так. І я тепер точнісінький, як той москаль, що змалював Кузьма Трохимович панові, що дуже кохався в огородах. От вам і кобзар. Позабрав грошики та й шморгнув за Урал до Киргиза гуляти. Гуляю, бодай нікому не довелося так гуляти. А що маємо робити? Треба хилитися, куди нагинає доля. Ще слава Богу, що мені якось удалося закріпити серце так, що муштруюся собі та й годі. Тепер мені строжайше запрещено рисувати і писати, окрім писем, нудьга та й годі. Читать хоч би і на сніг одна буква, і тіні нема. Брожу понад ураму. Ні, не плачу, а щось ще поганше діється зо мною. Не забувайте безталанного Тараса Шевченка. Одружились небожато. Дивувались люди, як то вони ті сироти жити на світі будуть. Минає рік, минув другий, знову дивувались. Де в тих сирів безталанних доброти є бралось? І в коморі, і на дворі, на току, і на ниві. І діточки, як квіточки, самі чорнобриві у жупанах похожають. Старці закликають на обіди, а багаті то й так не минають. Не миналися би люби, та все жалкували, що сироти таким добром старці годували. Коли б мені то спродав, а що ж мені хотіти? Ось, послухайте, що то роблять заздрощі на світі, і не для голодна я. Ходили, ходили, поки вночі, жалкуючи, хату запалили.
Нехай би вже були непевні, які вельможі посвящені, то й не жаль було б, чи так? А то сирісінький сирянко так лютує. До степа все погоріло, і діти згоріли, а сусіди багаті й убогі раділи. Багаті, бач, раділи, що багатше стали, а бідні й тому раді, що з ними звільнялись. До Лизогуба. Орська кріпость, 11 лютого 1848 року. Лихо діється зі мною. Та не одно, а усі лиха упали на мою голову. Одно те, що нудьга і безнадія давить серце. А друге, не здужую з того дня, як привезли мене у цей край. Ревматизм, цингу перетерпів, слава Богу. А тепер зуби й очі так болять, що не знаю, де дітись. Як будете посилать вашу обіцянку, то прийшліть, будьте ласкаві, і паперу поштового, і брістольського, коли знайдете в Одесі. Спасибі вам, єдиний мій друже. На дворі, бач, наступає свято. Тяжко його друже брати самому зустрічати. У пустині завтра рано заробить звільниці. В Україні завтра рано до церкви молитись підуть люди. Завтра ж рано забиє голодний звір у пустині, і повіє ураган холодний, і занесе піском снігом курінь мою хату. От так мені доведеться свято зустрічати. Що ж діяти? На те й лихо, щоб з тим лихом битись. А ти, друже мій єдиний, як маєш журитись, прочитай оцю цидулу і знай, що на світі тільки тяжко, що в пустині у неволі жити. Та й там живу. Що ж діяти маю? Треба вмерти, так надія, брати, не вмирає. Муза поета Кобзаря у кріпацькій одежі, волаючи до людського сумління, до почуття справедливості, вона перша вела в літературу натовпи у тих безбірно скривджених людей, що населяють Кобзар, всіх отих вдів, сирів та врованих варнатів покритом занапащених кріпацьких Мадонна. Як була я молодою, і гадки не мала. У садочку походжала, пишалась, крічалась, а він мене і набачив, і рот. І не снилось, що я була кріпачкою, а то утопилась, було б легше. От набачив, та бере в покої, і стереже, наче хлопця, і в покої, і в поход з собою бере мене. У бендері прийшли ми, стояли на квартира з мускалями, а мускалі за дунами турками. Тут дав мені Бог близняточок, якраз проти Спаса, а він мене й покинув, не вступив і в хату, на дітей своїх не глянув я тепер! Проклятий, пішов собі з мускалями, а я з майстрюками повертала в Україну, степами, тернами, устриджена. Та бабі дуже у себе питала шлях на Київ. І що з мене люди насміялись? Трохи було не втупилась, та жаль було кинув. Близняточо, то сяк, то так, та свою країну придивила. Отпочила, повечора діждалась, та й у село. Хотілося бач, щоб люди не знали. До Лизогуба. Орська кріпость, 7 березня 1848 року. Не знаю, чи зраділа б так мала ненагодована дитина, побачивши матір свою, як я учора, прийнявши подарунок твій, щирий мій єдиний друже. Так зрадів, що ще й досі не схаменувся. Цілісіньку ніч не спав, розглядав, дивився, перевертав потричі, цілуючи всяку фарбочку. Сьогодні неділя, на мошту не поведуть. Цілісінький день буду переглядати твій подарунок. Перелічив, передивився все, усе до крихотки ціле, і Шекспір, і папери, і фарби, і цезорик, і карандаші, і пензельки, усе цілісіньке. Не втрачайся на його, мій друже, буде з мене і цього добра поки що. От удячного вам, Тараса Шевченка.
А так ти, друже мій, живи так весело на світі буде. І буде мати на світі жити, як мати ми ж кого любити. Хоч кажуть, хоче, що не може. Себе люби, та й Бог поможе. А доведеться умирати, здихати на грішні. Ні, не Боже, любов Господня благодать. Люби ж, мій друже, жінку і діток, діли з Богом заробіток, то й легше буде заробляти. У 1857 році повертається поет з далеких оренбургських степів до Петербургу. Повертається з підірваним здоров'ям, але такий же нескореним, такий же непримиримим до любого поневолення, духовного, соціального, національного. Його зустрічає вся передова громадськість, як справжнього борця за волю. У 1859 році їде на Україну, але там його перебування є нетривалим. У 1860 році його визнають як талановитого художника і присвоюють почесне звання академіка гравюри. Не завидуй багатому. Не завидуй багатому. Багатий не знає ні призні, ні любові, він все те наймає. Не завидуй могучому. Не завидуй могучому. Бо той заставляє. Не завидуй і славному. Не завидуй і славному. Славний добре знає, що не його люди люблять, а ту тяжку славу, що він тяжкими сльозами вилив на забаву. А мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пам'янути, не зли тихим словом. День народження і день смерті поета 9 і 10 березня стоять поруч. Між цими двома березневими днями 47 років життя. Життя, яке стало славою і гордістю України. Шевченко був співцем від пророків та апостолів. В мірі він пророк, а в терпимості – апостол. Інший, і не може бути, великий національний поет свого народу. Діамант у кожусі! Здоров'я, брате Тарасе! Ось і ми, слава Богу, на Україні. В гостях добре, а дома ще лучше. Що ж ти думаєш із своїми думами і поемами чинити? Чи не можна було б їх оголосити мирові? Присядь же, братіку, та поміркуй над ними своєю здоровенною головою, щоб було так охайно та оглядно все, як у того Пушкіна. Щоб чистим зерном отсипати духовної башні землякам, а не з половою. Твій душею Пантелеймон Куліш. Режисер Віталій.